Людині, яка змалечку росте в сімейному затишку, ймовірно, складно уявити, що відчуває дитина, яка залишилася без батьків. Але ще складніше зрозуміти, чому деякі жінки відрікаються від своїх дітей, покидають сам на сам перед життєвими труднощами. За останній тиждень стало відомо про дві історії з двох різних куточків України. В чомусь, ви скажете, схожі, в чомусь абсолютно різні. Жінки залишили своїх маленьких діток. В Чернівецькій області немовля підкинули в лікарню, в так зване віконце життя, яке спеціально і обладнали для подібних випадків. Жінка, яка опинилася у складних життєвих обставинах, має змогу там анонімно залишити дитину. Спрацював дзвінок, і лікарі побачили в кошику маленького хлопчика. Кажуть, дитині приблизно тиждень, вона доглянута. Досить опрятно одягнена, загорнута у дві теплі ковдри, яка тихенько спала і навіть не плакала. Тож медики припускають, для жінки, яка лишила дитину, це був дуже непростий вибір. Можливо, єдине рішення, яке вона вважала правильним. Втім, лікарі полового відділення сподіваються, що ця пані ще зможе все змінити, повернути ситуацію на користь свого синочка і забере його з лікарні. Якщо мама передумає або якось осмислить свій поступок і буде мати можливість забрати цю дитину, вона зможе її забрати, але їй треба буде юридично довести, що саме вона народила цього хлопчика. Якщо цього не відбудеться, протягом 2 місяців маленьку дитину передадуть в будинок немовляти. У Донецькій області, звітують правоохоронці, неясно, як би повернулася доля 2-місячної дівчинки, якби не збіг обставин. Маріупольський поліцейський йшов додому з роботи, коли помітив жінку і прямо таки відчув, що з нею не все гаразд. Обратив увагу на жінку, яка несла грудного дитину. Жінка була в алкогольному оп'янінні. Жінка не стала приховувати, дитину вона прямо тут, посеред вулиці, і покине, бо не знає, що з нею робити. Поліцейський не розгубився і доправив жінку з малям до лікарні. Там вона ще раз заявила, що дівчинку виховувати не буде, і склала всі необхідні документи. Жінка, коли оказували медпомощ дитину, осматривали, самовольно покинула медицинське учреждення, тобто бросила свого дитину. В даний момент эту женщину уже установили, полностью анкетные данные. Также данные ребенка установили. Вот, ну, вкратце характеризовать, это неблагополучная семья. Згодом поліції з'ясували, жінка вже позбавлена батьківських прав щодо інших своїх дітей. Все тому, що залишала їх отак на призволяще. 2-місячній крихітці пощастило не замерзнути на вулиці, кажуть правоохоронці, тому що в ситуацію вчасно втрутилися. Як не обтяжити себе небажаним материнством, але не ставити під загрозу життя щойно народженої дитини? Лікарі переконані, гуманні варіанти є. Сьогодні закон не запрещає оставляти дитину. Но його потрібно оставляти цивілізовано. Тобто його потрібно, вона повинна була його принести либо в лікарню, либо в роддом, либо в міліцію, куди угодно. Більше того, така дитина отримає шанс на усиновлення, тобто на життя в родині. Адже в Україні є сім'ї, які б з радістю взялися виховувати покинутих малят як рідних. Большинство людей, которые обращаются к нам на нашу горячую линию по семейным формам воспитания, все время спрашивают о детях в возрасте от 0 до 3 лет. То есть как раз наибольшее количество человек хотело бы усыновить ребенка маленького. Спеціалісти пояснюють, деякі жінки навіть не розуміють, що кинути дитину на призволяще, на вірну смерть – це серйозний злочин, і кримінальний, і моральний. Це просто калечить життя і цьому малышу, який може прожити довгу і щасливу життя з іншими батьками, і тим сім'ям, які чекають роками в черзі того моменту, поки з'явиться якийсь маленький дитина, якого вони зможуть забрати. Часом життя підкидає неприємні сюрпризи, коли людині здається, що з труднощами не впоратись, що ситуація майже безвихідна. Молоді мами, особливо самотні, в групі ризику, кажуть психологи, тож не варто їх одразу засуджувати.
нету помощи со стороны. Муж, родственники, подруги, человек может дойти до неадекватного состояния. Думаю, что в каждом отдельном случае здесь нужно разбираться с мотивами поведения. Втім, жінки, які один раз уступилися, мають шанс виправитися. Адже немає нічого кращого для дитини, ніж зростати в рідній сім'ї. Для цього в нашій країні впроваджують нові проекти на допомогу жінкам, дітям, цілим сім'ям, що опинилися в скрутних обставинах. Одним з таких проєктів є патронат – патронатні сім'ї. Ребенок може попасти туди від 0 до 18 років. Тобто від 3 місяців до полугода максимум він може бути в цій сім'ї, поки не встановиться, скажімо так, його судьба. Тобто, або він прийде в статус сироти, і за це час йому знайдуть інших батьків вже, або ця ж сім'я, якщо захоче, може його встановити. Патронатна родина певний час зможе потурбуватися про маленьких, але головне, щоб їх рідні батьки були готові працювати. Змінили власний побут і звички заради своїх дітей. Если мама прошла, допустим, курс реабилитации, либо просто вылечилась в больнице и готова принять, то ребенок обратно возвращается к своей маме. Експерти в сфері захисту прав дитини кажуть, для жінок всі ці речі, на жаль, не є очевидними. Їх породіллям потрібно пояснювати. Але поки в державі не вистачає фахівців, психологів, соціальних працівників, які б могли підтримати жінок у скрутну хвилину та попередити відмову матері від дитини. Чомусь надзвичайно мала увага приділяється наданню соціальних послуг, і особливо таких універсальних соціальних послуг. Тобто, коли ми можемо ще на якусь надати підтримку, попередити якісь певні явища. Знову ж таки, якщо ми подивимося, то була така дуже хороша програма Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, консультаційні пункти при пологових будинках. Після їх запровадження надзвичайно зменшилася кількість відмов від новонароджених матерями, які мали таке бажання, і залишення дітей, або покинутих чи підкинутих дітей. На жаль, на сьогоднішній день кількість таких послуг і таких консультаційних пунктів скорочується в зв'язку з загальним скороченням соціальних послуг і соціальних працівників в державі. Ось. І це, я думаю, призводить до того, що ми маємо зараз бачимо більше випадків відмови покинутих дітей.